більше 20 складених протоколів за три святкових дні 6, 7 та 8 січня. Результат роботи інспекторів ДАІ в новому році. Усі протоколи за керування у нетверезому стані. Зі слів Василя Барановського, не всі автомобілісти розуміють небезпеку вживання алкоголю за кермом. Враховуючи те, що за минулі святкові вихідні дні працівниками Державтоінспекції було складено 20 протоколів за керування в стані алкогольного сп'яніння. Застерегти, попередити та не допустити дорожньо-транспортних пригод з вини нетверезих водіїв – саме з такою метою працівники ДАІ проводитимуть профілактичні заходи «П'яний водій-злочинець». На дорогах Тернопільщини активніше, ніж зазвичай, виявлятимуть п'яних за кермом водіїв з 10 до 20 січня. Особлива увага біля нічних клубів, ресторанів та кафе. Зі слів Василя Барановського, варто пам'ятати й те, що з середини грудня 2013 року суттєво зросли штрафи за керування у нетверезому стані. Саме це збільшення штрафу. Значить, на даний момент штраф сягає від 3400 гривень до 5950. Відповідно, водіям необхідно задуматися, але все ж таки подальшому будемо бачити результати цих штрафів. Можливо, водії задумаються, що не варто сідати за кермо в нетверезому стані, незалежно від того, який би штраф не сягав, але все ж таки це в першу чергу треба задуматися, що керуючи в стані алкогольного сп'яніння, можна принести біду як собі, так і іншим учасникам дорожнього руху. З підвищенням санкцій українські суди все частіше приймають до нетверезих водіїв більш жорсткі міри покарання, розповідають в ДАІ. Водіям вже неодноразово нагадували, що нове законодавство, окрім штрафів, передбачає ще й адміністративний арешт на 7-10 діб, громадські роботи на 40-50 годин, а також вилучення посвідчення водія та автомобіля.